Уяви, що ти сіла за стіл, перед тобою дві серветки. Яку з них ти візьмеш? Ту, що зліва, або ту, що справа? Вони в рівному становищі і правила етикети цього не передбачають. У великому суспільстві все по-іншому. Все залежить від того, хто візьме свою серветку першим. Припустимо, якщо хтось взяв серветку справа, то його сусідам нічого не залишається, як взяти ту ж. Так само з правого боку, а за ним повторить весь стіл. То ж саме було б, якби він взяв серветку зліва. Завжди є хтось, хто встановлює правила першим. Так влаштоване суспільство. Хтось перше вирішив, скільки будуть коштувати гроші. Те ж саме з шириною колії, напругою електромережі, законами і багатьом іншим. Могли ці речі бути прийняті шляхом спільного рішення або якось ще? Ні, не могли. Все набагато простіше. Все вирішує той, хто бере серветку першим. У всі часи дурне суспільство постійно знаходиться в стані рівноваги. За тим, хто першим похитне ваги, підуть всі інші в світі. Того, хто бере серветку першим, поважають всі. І на його місці може бути не всякий. Якщо цю людину ніхто не поважає, його рішення ніхто не прийме. Якщо не гірше. На прикладі столу це повинен бути господар будинку або старший чоловік за столом. Той, кого поважають всі присутні. Скажімо, якби за столом сидів Ісус Христос. Неважливо, хто ти, навіть якщо ти римський папа. У тебе немає іншого вибору, окрім як послідувати його вибору. Але це чисто гіпотетично. Я назвав це правилом серветки.